Вставай! Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ось так з офіційного вітання Збройних сил України розпочинається кожне тренування організації «Центурія». Зараз заняття відбувається просто небо, де молодь навчається ножовому бою. Замість ножів – дерев'яні палиці. Втім, техніки навчають справжньої, бойової. Хлопці і дівчата вправно демонструють прийоми. Софії лише 17 років. Вона одна з п'ятьох дівчат в осередку Дніпра – справжніх патріоток. Займається ідеологічною підготовкою бійців майже рік. Найвища цінність націоналіста – ми бережемо життя кожного громадянина України, да? Кожну одиницю нації, національного організму. Та реалізуємо цю любов до нації через різні проєкти. «Центурія» – це молодіжна націоналістична громадська організація, частина Азовського руху, створена у 2020 році на хвилі напружених відносин із сусідньою країною. Засновник – Ігор Михайленко, військовий на псевдо-Черкас. За мету ставили виховання майбутніх воїнів. Тут вчать, як поводитись зі зброєю, надавати домедичну допомогу, займаються волонтерством та проводять донорські акції по Україні в проєкті «Одна кров». Над байками російської пропаганди, що азовці – нацисти. Тут тільки сміються. Кажуть, націоналістичний рух – це зовсім інше. Ми українські націоналісти, і до того ж ми європейські традиціоналісти. Тобто ми поважаємо європейську традицію та українську національну ідею. А ми не є націонал-соціалістами, ми націоналісти. До «Центурії» можна вступити з 14 років, за згодою батьків. Організація має свою ієрархію, кодекс та навіть власну символіку. Меч «Гладіус» означає боротьбу з внутрішнім ворогом. Три щити – поєдинок із зовнішнім ворогом. Вінок з лаврового листа – створення нового патріотичного покоління. Молодь повинна дотримуватись дуже раціональних речей в своєму житті. І ми допомагаємо знайти цей шлях. Ми допомагаємо знайти її шлях націоналіста, який вболіває за свою країну, вболіває за свою націю і хоче, щоб їх країна розвивалася в усіх напрямках. «Центурія» має осередки в багатьох куточках нашої країни і зацікавлена в нових учасниках. Тож до них можна приєднатись, звернувшись до соцмереж. Євген Полторацький, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.